Щодня до Олександрійського наркодиспансеру приходить сотня людей на замісну терапію. Серед них 38-річний Олександр. На наркотики підсів через проблеми в особистому житті. Потім потрапив за грати. Тепер заради 8-річної доньки хоче почати нове життя. Але через відсутність паспорту його терапія під загрозою. Нема документів, нету. Ну, була одна справка освобождення, яка, як сказати, срок годности вышел. И все, нема паспорта. Паспорт у милиции. Милиция забрала, изъяла его, не отдала. И вот так вот остался. И начали понижать. Сначала по десятке. Со 110 единиц спустили до 25. Через відсутність паспорту, а відтак і декларації з сімейним лікарем, з 1 січня пацієнта мають відмовити в замісній терапії. Поки що зменшують дозу. Таких в Олександрійському наркодиспансері нарахували зо 30 пацієнтів. Ми не можемо їх самі зареєструвати в МІС в своїй, яка працює, тому що ніякого документа у пацієнта немає. На сьогоднішній день ці пацієнти продовжують приймати замісну підтримувальну терапію, бо ми не можемо їх одноденно позбавити лікувального препарату. Але поступово вони будуть проходити зниження препарату і, на жаль, ми будемо з ними вимушені попрощатись. А це призведе до соціальної проблеми в місті, кажуть активісти, що опікуються реабілітацією наркозалежних. Тож взялися допомагати. Люди, які зараз ходять сюди на програму, їм не потрібно воровати. От раніше, щоб уколоться, треба там гривень 500, ну кому скільки, кому 1000 в день. Це, ну, великі гроші. Де їх взяти? Всі ж розуміємо, що наркозалежні люди процентів 95 не працюють. І зараз наша організація буде займатися відновленням документів, паспортів там, і в дальнішому цим людям допомагати. 25 учасникам терапії паспорти вже поновили. Залишилось 5. Найскладніше відновлювати документи людям, що вийшли з в'язниці. Меня когда закрывали, посадили, ну, украинка, забрали паспорт, дали мне срок, я поехал в зону. А когда я освобождаюсь уже на вахте, мне выдают только справку, а паспорт, я говорю, паспорт, они нам не положили паспорт в личное дело. Тож Олександр сподівається, за допомогою активістів відновить документи і водночас своє право на нове життя. Нашли ксерокопію, да, паспорта моего. Сейчас буду идти решать. Пробувати. Може, що-то вийде. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН.